Отже, приєднується до нас міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. Пане Олександре, добрий ранок. Добрий. Сьогодні комісія Міністерства культури вже втретє має спробувати потрапити на територію Лаври. Розкажіть, будь ласка, чи вдасться їй сьогодні це зробити, чи, можливо, вже зараз вона працює в національному заповіднику? Теоретично вони б мали вже почати працювати. Я деталі ще не знаю, але так, комісія має наміри врешті-решт розпочати свою роботу. Тим більше, що оскільки уряд прийняв в четвер відповідне рішення про те, що угода часів Януковича припиняє свою дію, жодних підстав вчиняти якісь незаконні дії. Тут уж точно у представників Московського патріархату немає. Які завдання перед комісією сьогодні стоятимуть, якщо таки вдасться їй потрапити на територію Лаври? Те саме, що й було від початку. Ми маємо підписати акти прийомки передач відповідних будівель, музейних експонатів, для того, щоб повністю законним чином перебрати державі управління об'єктами Нижньої Лаври. Скільки часу треба державі для того, аби провести інвентаризацію Лаври? А власне інвентаризація, перевірка була вже проведена. Це інша процедура, це власне перебрання повноважень щодо управління. Якщо супротиву не буде, це питання 2-3 днів. А чи Міністерство культури або, можливо, Державна комісія з, скажіть мені, духовної політики, так, вилетіло з голови. Етнополітики, так, так, вибачте, вилетіло з голови. Намагалися виходити на контакт, можливо, з духовенством ПЦМП для того, щоб припинилися оці конфлікти і просто дали працювати, не робили картинки для російської пропаганди? Ну, вони працювали в міжвідомчій комісії з приводу інвентаризації. Співпраця припинилася на етапі, коли почала мала початок працювати комісія з приводу прийняття акту прийомку передачі об'єктів. І з огляду на поведінку брутальну, яку ми бачили впродовж останніх кількох днів, ну який тут можливий діалог? Лише в легальному полі. Саме тому в п'ятницю ми подали до суду господарського з приводу того, щоб убрати перешкоди в управлінні майном для держави. Ну, можливо, просто взяття під домашній арешт владики Павла Лебідя якось мотивувало б представників УПЦМП в легальному полі співпрацювати з державою. Це паралельний трек правоохоронців. Думаю, певною мірою воно повпливатиме, тим більше, що в самій Лаврі різні настрої, як ми знаємо. Але подивимося. Зараз що відбувається взагалі на території Лаври? Чи залишаються там монахи? Скільки людей там залишається? Що нам про це відомо? Нам відомо, що священнослужителі, монахи і деякі семінаристи залишаються. Але так само там є і деякі цивільні, характер і законність перебування яких на цій території у мене викликає питання. А що це за цивільні, що вони там роблять? Ну, як ви бачили, там, по-перше, на території Лаври є цілий виробничий цех, свічний заводик, виробництво меблів. Це можуть бути працівники цих підприємств. Так само, як і невідомі нам люди, які перебували туди останні 2-3 дні. Пане Олександре, якщо припиниться опір з боку вірян УПЦМП і в нормальному законному руслі держава зможе перебрати на себе управління Києво-Печерською лаврою, національним заповідником, який належить народові України, то що далі з ним відбуватиметься? Яке бачення Міністерства культури? Потрібно збиратися з колегами, обговорювати. Є вже багато ідей. Ну, по-перше, хотів би нагадати, що в першу чергу це музейний комплекс. А по-друге, очевидно, що релігійне життя в той чи мірі має там продовжуватися. У нас вже є офіційний запит з боку ПЦУ щодо не користування вічного, а можливість проводити служби. Так само є ідеї з приводу обладнання тієї території, яка використовувалася в цивільних цілях. Але давайте спочатку
рухатися поступово, переберемо на себе управління. Та будемо сподіватися те, що здоровий глузд переможе і в спокійному руслі те, що належить державі і народу України, повернеться під контроль держави і народу України. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики, був на зв'язку.